бажаю вам, бажаю всім тим, хто зараз йде по своїм справам, починає свій день. Ну, вдалого дня. Нехай цей четвер буде найвдалішим на цьому тижні, як я люблю говорити, днем. А я хочу привітати тих, хто залишається разом з нами. Будь ласка, вітайте і ви також наших гостей. Рада вам представити організаторів проєкту «Кіно під відкритим небом» Андрій Терентьєв і Владислав Павлов. Тож ми починаємо нашу ранкову розмову з того, що я вітаю вас і дякую за те, що ви прийшли до нас. Добре, ну що, почнемо, так? Хлопці представляють у нас такий рух відновлення такого популярного дуже руху, який в радянські часи був. Це літні кінотеатри під відкритим небом. Трішки забулася ця традиція, так, довгий час не було такого, але зараз все це відновилось. І з якого моменту все це існує вже нарешті в нас? Це зараз пік популярності, до речі. Ну, наверное, существуем мы уже 3 года. Угу. То есть первый показ прошел 3 года назад. Вот, и как бы на протяжении 3 лет подряд, сезонов. Так, потому да. Что лише в летнее время, да. В темную частину добы. Да, разумеется, в летнее время года. То есть вот это уже 3-й сезон, получается, который мы показываем кино под открытым небом. А как за цей час изменился глядач? Ну, у нас начиналось с того, что аудитория полностью молодежная, а сейчас она достаточно расширилась уже. То есть, если раньше было 18-24, то сейчас уже 30, и даже 40, и 50, то есть приходят и с семьями. То есть значительно расширилась такая, скажем так, целевая аудитория, люди, интересующиеся таким вот времяпроведением. Кожного разу відбувається все по-іншому, чи стандартна вже програма? Ну, от, як потрібно приходити, займати місця? З чого починати? Ну, на самом деле, кожен показ ми намагаємося внести якусь ізюмінку, кожен він відрізняється. Тобто, ізначально це були покази, на яких проєктор натягувався, наприклад, угу. Полотно. А потім ми нарисували великий екран на самій стіні кіно плюс, ні, ну, угу. На Хатоба. А потом, получается, на одном у нас были танцевальные группы, выступала. Да, в прошлом году. Вот, на один... День смерти, ну, память, день да. Памяти Майкла Джексона. Да. Под час показа? Да, они угу. Танцевали танец очень интересный. То есть была солома, ну, то есть это тобто было обыкновенно. Тобто вы вглядаете еще в такие показы, какие-то перформансы? Варто прийти и подивитися не лише через стрічки, так? Ну, разумеется, мы стараемся не только показать кино, но и как-то еще облагородить культурно проект. Ну, я вибачте. Ну, я не була. Але мені дуже цікаво піти, тому що в цю суботу ось ви пропонуєте о 21-й прийти на Хатоб. Давайте ви вже говоріть тоді про місце та час, щоб ми одразу... Не можете, не можете. Лише послухайте по засліді. Можете, запам'ятовуйте, куди приходити. Андрюшка. Ну, от в цю суботу в 9 вечора за Харківським оперним театром ми починаємо наш показ. Приходіть, желательно, за полчаса. А можно и пораньше. Ну, за час это слишком. Ну, вот практика показывает, что люди приходят намного раньше. И желательно взять с собой какую-нибудь постилочку, потому что показ проходит у нас, вот зрители сидят прямо на траве. Там есть замечательный такой амфитеатр. От, приходіть к 9 часам, к половині 9 вечора. До речі, вечора. Стосовно цього місця, в нас дуже багато зараз таких зруйнованих кінотеатрів, які були в радянські часи, там літніх, ну вони вже занедбані, дуже величезні їх будували в ті часи. Ось я от в інтернеті інформацію таку нарила, що дуже великі були, дуже вмісткі, тому що, ну, кінотеатри були популярні, не було клубів, так, нічних, ну, зрозуміло, не було такої кількості ресторанів, кафе, і люди ходили, дивилися кіно, не переймалися, як собі провести час, всі вміщалися. У вас чому це місце обране? Тому що це не зруйнований кінотеатр, а недобудований, так, на Хатобі, амфітеатр? Ну да, на самом деле он не достроен. В проєкті Харківського театру опери і балета це має бути літній амфітеатр, але по каким-то обстоятельствам він не був достроен. А що говорять, буде чи ні, ви знаєте про це? Якщо чесно, ми не вдавалися в такі подробності. Тобто, на є місце, де ми можемо зібрати людей, де можемо показати хороше кіно, от, де їм приємно проводити час. Якщо чесно, у нас і так все задовільняє, я б так сказала. Ну, чому ж ні? Так, ну давайте почнемо з того, що я вже, до чого я вела. Тобто, береш з собою якесь сідальце, так, якусь там подушку, сидиш, очікуєш, і коли починається о 9-й, чи коли гасне світло вже взагалі?
Ну, мы стараемся, конечно же, подгадывать под заход солнца максимально. В прошлый раз, вот 30 июня, немножечко мы раньше назначили, поэтому людям пришлось ждать. В этот раз сначала в 9, и в 9 уже темно, и достаточно уже яркость проектора, чтобы можно было увидеть. Я бачила на вашому форумі, там, видела, чому ще не було темно, давайте ще зачекаємо, і все писали ваші. На самом деле, как раз вот этот момент, когда все ждут, много людей, то есть оно как-то подогревает атмосферу, то есть ожидание чего-то приятного, интересного. Тим більше кіно, це таке чародійство свого роду, що говорити. Да. Я також знаю, що на сеансах під відкритим небом заборонено палити і вживати алкоголь. Ну, ми стремимося к этому. В том числе нас поддерживают зрители, которые тоже высказывают недовольство тем, что кто-то рядом сидит и курит, потому что человек вынужден вместо того, чтобы полностью погрузиться в созерцание фильма, отвлекаться на какие-то вредные вещи. А сеанс триває скільки? Час-полтора, вот так. Да. Невеличкі фільми, я бачила там 4-10 хвилин короткометражні фільми. І це ще для того, щоб ви могли не півтори години дивитися один фільм, а стати і піти, якщо вам потрібно. Тобто вільний вхід, безкоштовно туди потрапляєте. Хто ще не заінтригували кого, це ж безкоштовно все ще відбувається, так? Так. Правильно? Да. І дивишся, і йдеш, якщо ти хочеш собі, така вільна поведінка. Дуже, да. Дуже вигідно, дуже такий формат вільний. Ну, йдуть, мабуть, в крайні рідких, тільки коли час піджимає у людей, але так більша частина сидить до кінця, досматриває до останнього, просить іноді на біс. Навіть на одному з показів ребята встали і почали танцювати, було да. Таке в минулому році. Чому? Чим вони так захопилися фільмом? Ну, общая енергетика, підхватили, от там було достатньо музикальне і життєрадісне відео, що от там деякі активісти підогріли остальну публіку, і вони почали танцювати. Ми стараємося підбирати різні фільми, в цілому положительні, без якихось там агресивних моментів. Це роботи сучасних і класичних режисерів. Стараємося в основному молодих режисерів знаходити роботи. В том числе и украинских, не так-то просто, но удается находить работы новые украинских режиссеров. Поэтому в целом атмосфера очень теплая, и вот перейти, скажем так, от статичного наблюдения за фильмом к такому какому-то активному участию несложно. Дуже легко ще й потім плясати собі на тих руїнах амфітеатру. Ваш глядач, ну, дозволяється глядачу проводити з собою дітей? Адже час ще такий, ну, 9-та, 10-та, ще деякі малюки не сплять. Ну, репертуар дозволяє. Репертуар, звісно. Малюком, суботу, вечір. Ми показуємо з удовольствием навіть мультфільми, навіть совєтські мультфільми, сучасні мультфільми, які несуть в собі сказки, ну, щось дуже добре, щось дуже положительне, якусь мораль. Якщо вже анонсувати так повністю, що в суботу буде? Ну, хоча б принаймні декілька стрічок, які ви можете сказати. Де ще залишите на сюрприз, звичайно? Ну, діло в тому, що це короткометражні фільми, і названня їх мало кому що скажуть, і ми стараємося знаходити щось завжди нове, навіть для самих себе. Поэтому я могу сказать только, что будут как и украинские короткометражные фильмы, так и зарубежные, так будет и анимация. То есть на разный вкус. Стараемся сделать такую универсальную подборку, которая бы каждого могла зацепить. Кто выбирает стрічки и кто их контролирует? Подбором занимаюсь я. Контроль основной – это вот отсутствие агрессии и какой-то положительный посыл для зрителя, чтобы, насколько это возможно, искреннее выражение мысли режиссера и творческой группы. Я также бы хотел сказать, что на этом показе будет очередной сюрприз для наших зрителей, то есть море положительных эмоций. Я думаю, они погрузятся в детство, увидев то, что мы к ним подготовили в этом показе. Поэтому рекомендуем прийти за полчаса раньше, то есть до начала темноты еще. То есть еще какой-то флешмоб хлопцы организуют, это дуже-дуже зараз модно. Ну, що ви взагалі знаєте про літні кінотеатри? От чому ви цю специфіку вирішили принести так і подарувати Харкову? Ну, ідея произошла сама собою, поскольку я займаюся не один год уже кінопоказами различными, і в основному це відбувається в поміщеннях, і от з приходом весни, 3 года назад, появилось желание сильное, которое подкрепилось совместными усилиями, провести что-то на открытом воздухе. Вот первый показ был посвящен благотворительному фестивалю «От сердца до сердца».
Вот. И дальше уже это стало традицией. Мы стали каждый месяц лета проводить по одному кинопоказу. То есть открытый воздух, вот, теплая атмосфера, это очень получилось достаточно хорошей комбинацией. Слухайте, ну круто, ну що я можу сказати? Мені дуже подобається ця ідея, і дуже серце скучило по цих літніх кінотеатрах. І взагалі, я іноді себе так уявляю, що я сиджу в авто і дивлюсь, знаєте, як в авто є кінотеатри, у нас про це піде мова трішки далі в ефірі. А я вже вимушена гостей своїх спровадити, адже ще підбирати репертуар, ще готувати той сюрприз, який очікує вас, нагадую, в цю суботу, о 21-й, за Хатобом. Приходьте всі, вмощуйтесь зручненько, беріть щось собі тепленьке, там, м'якеньке, під одне місце, і будете ви собі спостерігати, за цими хлопцями знайомитися, і ну, просто насолоджуватися тими довгими літніми вечорами, які нам дарує ну, літо. А ми йдемо далі. Зараз у нас наша постійна рубрика «Пар культури». Ольга Сітковська сьогодні дізнавалася про те, які існують музичні кіно, музичні фестивалі, які знімають нові кліпи, про те, хто приїздить на ці зі своїми презентаціями музичні фестивалі і все таке інше. Ну, просто зараз.